Наполягати на відведенні всієї важкої зброї зі сходу України. Такої домовленості досягли міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Росії та України на переговорах у Берліні. Також вони підкреслили, що мінські домовленості стосуються не лише припинення вогню, а й пошуку політичного рішення. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер зазначив, що епізодичне загострення конфлікту ставить під загрозу увесь мирний процес. Якщо цей поступовий процес забуксує, це може призвести до повного зриву мінських домовленостей. Але сьогодні всі сторони запевнили, що хочуть уникнути цього будь-якою ціною. Також міністри домовились, що угода про відведення озброєнь має розповсюджуватися на танки. Тим часом українське військове командування повідомляє, що за минулу добу позиції сил АТО на лінії розмежування обстрілювали 25 разів. В тому числі 15 разів із мінометів.